393-й день в Канаді, 11.07.24. Сьогодні четвер, гарний четвер закінчився. Сьогодні солодкий четвер, бо я їв сьогодні три рази торт. Три рази, по-моєму. Коротше, зранку я встав по будильнику, зібрався. Пішов, подивився технічні приміщення. Перше, кондиціонери, бо зараз дуже жарко, і щоб вони працювали коректно. Ну, добре, що в квартирі тут є кондиціонер, дуже свіжо, гарна температура, 20 градусів, отак тримається. Класно. І тавери, таверби працює, все нормально. Пішли, попили ми кави, посиділи, зробили, пішли, видрукували заявки, поробили все, що мали зробити. Були, звісно, заявки, де кондиціонери не працюють, там, де одна квартира була така, що знову сенсор. Сенсор притиснуло, працює і кондиціонер, і батареї. Нічого, я виправив це, все нормально. В іншій квартирі теж щось було, теж виправив і нічого. Є дві вежі, на одну сонце світить в обід, там після обіду, і в неї дуже жарко. Є дві ідентичних квартири на одній, в одній вежі і в другій, на 37-му поверсі. І в одній 24 градуси, а в іншій 19, хоча кондиціонери працюють однаково. Сонце жарить, нічого з тим не поробиш. Отакі от справи. Обід. А, який обід? Вчора я був в школі і вчитель порекомендував класну страхову. Ну, я не знав, ніхто не знає, навіть Алекс не знав, що та контора страхує автомобілі. Зроблю їм трохи рекламку. АМА. АМА. AMA. AMA. Insurance. Insurance. Вони, по-перше, дають сервіс. Там, якщо машина зламалась на дорозі, то евакуатор там до якихось там кількості кілометрів безкоштовно. Таке от я знав, що цим вони займаються. Ось так. І з другої сторони ще інше їхній сайт. Ну, просто можна загуглити, в них додатки є на айфони, там на андроїди. Тож я вирішив сьогодні поїхати. Так як в мене часу купа, мається на увазі запасного, що я можу брати вихідні, я написав шефу. Їду, застрахую авто. І застрахував авто. Застрахував авто, але мені вийшло не по 28 копійок, так як я тут новенький. І в мене ще немає історії з моєї старої страхової. Я їм відправив листа, щоб вони мені відправили лист. Інформацію про моє страхування, там плюси-мінуси. Я забув, як він точно називається, там в трьох словах. І чекаю на цей лист. Вони мені підкоригують. Теж в мене інформація в телефоні. Дістану вже, я вже зачепив ту тему. Дістану документик. Скільки ж я маю платити? За... А, тут от вона мені показувала. Ага, amount 52,42 на місяць. 52,42, нехай $53. $53 в місяць. І плюс 57 центів за кілометр. 57 центів за кілометр. Так як я не їжджу, мені нормально. Я буду платити просто $52. Це красота. Я... І вона питала, скільки я там наїжджаю, максимум, скільки я проїду. Я написав 8. Кажу, 8 тисяч кілометрів, бо там 9, в них максимум 9 з чимось. Я кажу, 8. Але вона як розділена на 12, виходить 666 кілометрів кожного місця. Я думаю, ви знаєте, кажу, китаянка, вони ж теж дуже такі от забобонні. Я не забобонний, але оця цифра мені щось не дуже сподобалась. І каже, давайте напишіть мені 8400. Я просто підрахував, якщо 8400 розділити на 12, буде 700 кілометрів в місяць. 700 кілометрів, гарна цифра, кажу, як я от буду собі придивлятись, там буду бачити 700 на 700. Плюс вони дають таку фішку машину, вона вставляється там під... під торпеду, і вона сканує, скільки я проїхав. Скільки дистанцію, я питаюсь, там ще GPS є, ви будете бачити, де я? Так, ну, кажу, супер, і я буду бачити, плюс додаток, мені подобається. Дуже класна штука. І підписав з ними контракт, з 14-го числа воно стартує, бо до 14-го в мене ще є стара страхівка. І отакі тут справи. 52 в місяць, плюс 57 за кілометр.
вчитель мій платить 28 центів за кілометр. Це зовсім дешево, зовсім. От такі от справи. Це я зробив якраз до обіду. Приїхав я з звітом, пішов на обід, поїв. Що ж я сьогодні їв? А, я сьогодні зробив хліб з беконом, з яйцем, дві штуки, пиво. Смачно поїв. Сидів, відпочив, і після того я ще взяв собі підсвітку. Провів тут в цьому гардеробі. Хотів в туалет ще загнати стрічку, але потім передумав. Хоча можна. Мене ніби вистачає, якщо я зверху не дам, то мене вистачить її дати в туалет. Я думаю, що я її перероблю, і в мене буде просто як нічник. Включаєш на кнопочку, і включається легесенька підсвітка. Якщо червоне світло вибрати, воно легко світить і буде в мене аж до туалету повністю. Дуже класно. Так треба буде зробити все. Надумав, перероблю. Але вже, напевно, що не зараз. 25 по 5 після школи. Сьогодні в мене школа. Заходжу я в garbage room, money room. І там, дивлюсь, поставили біля донейшеного такий от насос. Я люблю такі насоси. Я колись продавав товари різні, і в нього є два режими. Цю трубку можна переставити в іншу сторону. І з одної сторони він накачує, а з другої він витягує повітря. Це ніби не так важливо, щоб витягувати повітря, але насправді воно важливо. Щоб гарно скласти в сумку, спустити, а оцим викачати повністю, щоб там не було ні грама повітря, тоді воно складається в дуже маленьке, місця не займає. По-перше, в машину кинути і зберігати. Я такі люблю. Насос в мене є подібний, але великий. Жовтий величезний, а цей маленький чорний, він набагато більше мені сподобався. Плюс, потрошечки, в мене такого насоса не було, тепер буде. І ще одна цікава річ – це весло. Весло, бо я хочу йти, по-любому я піду плавати, я потихесенько собі збираю речі, і от весло, яке складається, тут скручується, є оця резинова штучка, щоб веслати. І весло в мене вже є. Треба буде купити лодку. Я думаю, що треба буде все ж таки купити лодку. І... лодку або каяк. І все. Каяки зараз дешеві. Я дуже хочу сплисти по річці. Ну зараз таку жару нереально, то 40 градусів на вулиці, це просто духовка. І це. Але, воно місце в мене є для цього, і воно буде зберігатися. От такі от справи. Далі. Тортик купили. Тортик я їв зранку. Артура ж день народження було. Тортик ми під'їдаємо потрошечки. Потім тортик купили в офіс охорони. Начальник охорони купив охоронцям і офісу торт. Ми там порізали. Я вже з'їв, випив кави. І після того ми ж там посиділи якраз на четвертому і пішли додому. Я тільки прийшов додому і подзвонив до мене один чоловік. Він, я думав, що він з України, в нього аватарка, там в Фейсбуці український прапор. А він насправді з Росії. Він приїхав, він дуже по-українськи не розуміє. Але я дивлюсь, в нього прапор навіть не російський, а там якоїсь федерації, одної з федерацій, не знаю, звідки він є. Він каже, я повністю за Україну. І я в нього купив жорсткий диск. Жорсткий диск, ось таку от шуфлятку, як в мене, і тут вставляється жорсткий диск. Він на 1 терабайт. Він на 1 терабайт, це не мені. В мене є шуфлятка подібного типу, мені моя більше подобається, бо її легше відкривати, так як я більше її відкриваю. І вона мені більше подобається. Оцю я взяв в подарунок, мені треба її буде віддати, подарувати. Але все те саме, блок живлення навіть точно такий самий. Кабель, який під'єднується до комп'ютера, швидкість 3.0. Так що воно дуже класна штука. І я її подарую, я її відкладу. $20, до речі, дав $20 за терабайт пам'яті і цю шуфлятку. За свій я так само дав $20. По-моєму, 20 чи 25. І то я гроші скинув, а потім приїхав, забрав. З контейнера. А цей мені привіз чувак з Нордвеста. Я не хотів їхати, кажу, будете в даунтауні, завезете. От і завіз. Класно. Якраз я прийшов додому, він мені подзвонив, перед тим, як відео записувати, і я вийшов, забрав. Все, я думаю, що на сьогодні вистачить. Страхівочка є.
Все є. Треба буде написати іншу страхову, що я в них брати не буду. У них теж була хороша ціна, але одностороння страхівка і стандарт платиш, користуєшся, ти не користуєшся. А тут копійки, я подивлюсь, скільки вийде мені. Через рік скажу, скільки мені вийшло. Бо я точно знаю, що цей рік в мене все пропало. Робота, школа, цілий рік. Я до осені буду вчитись, потім перехожу на другу. Зимою я багато не їжджу. А в будні дні це я зовсім не їжджу, так що я думаю, що я багато не наїжджу. 8 тисяч кілометрів я не повинен наїздити ніяк. В Банф треба з'їздити хоча б раз. І все. І все, і по роботі. Добре, йду, я щось кину за драбину і до школи.